Всім привіт! Мене звати Юлія Коваленко, і ви дивитесь подкаст «У Канаді». Тут ми говоримо про життя в Канаді, адаптацію, стартапи, бізнес-ідеї, підприємництво. Це саме той ресурс, де ви можете почути історії іммігрантів, яким вдалося полюбити Канаду, вдалося прийняти нову реальність та реалізувати свій потенціал. Перед тим, як почати сьогоднішній випуск, не забудьте поставити лайк та поділитися відео з вашими друзями. Це допоможе нам опинитися у рекомендаціях. І взагалі будь-яка ваша активність дуже впливає на розвиток україномовного контенту в Канаді. І якщо ви готові, то ми починаємо. І сьогодні, як завжди, в мене надзвичайно круті люди. Люди, які в імміграції змогли поєднати приємне з корисним і перетворили улюблену справу на дуже непогане джерело доходу. І я готова представити сьогоднішніх учасниць. Давайте розпитувати їх секрети успіху і що ж вони такого роблять, що змогли зі свого хобі зробити заробіток. І так, хочу з вами познайомитися поближче. Марго, привіт. Привіт. Привіт, Наталя. Привіт. І привіт, Кріс. Привіт. Чи Кристина, як краще? Можна Кріс. Кріс, супер. Хочу познайомитися, дізнатися про вас більше. Розкажіть, чим ви тут займаєтеся і про хобі, яке стало тепер роботою. Мене звати Маргарита і я займаюся квітами вже 11 років. І насамперед це була спочатку моя робота, а вже потім переросло в хобі. Тобто я спочатку почала заробляти гроші, потім це полюбила. Так, це дуже цікаво. І в Україні в мене був квітковий бізнес, це було моє життя, це було просто все, що займало мій час. А я приїхала в Канаду і навіть не мріяла про те, що буду тут робити цю справу. Але я дуже швидко знайшла роботу в квітковому магазині, що було просто шоком для мене. Працювала там майже півтора роки. І потім почала робити свою справу. Це дуже довга історія, можу пізніше розказати подробніше про це. Добре, добре. А Наталя, чим ти тут займаєшся? Дивися, я людина, яка в своєму житті мала 28 різних робіт. Це абсолютно різні між собою не пов'язані сфери. І, напевно, лише в Канаді, тут, коли я приїхала, я вирішила спробувати щось, що мені було завжди нетипово. Я завжди шукала роботу, щоб отримувати за неї гроші і просто жити. Тут я так і народила тут дитину і пішла в декрет. Мала запас такого часу, коли можна було трошки розслабитись, відпустити оцю таку якусь паніку про буденне життя і подумати, чим би я хотіла займатися насправді. І в один вечір я просто придумала, що класно би було організовувати ігри. Це моя така пасія ще з так сказати, попереднього життя до Канади. Я завжди збирала навколо себе багато своїх друзів, завжди проводила якісь настільні ігри, хотіла привити для всіх любов до ігор. А в Вінніпезі я зрозуміла, що якщо тут чогось немає, сам час це створити. Дивіться цей випуск до кінця, тому що в кінці ми розіграємо, я вмовила Наталю, ми розіграємо два квитки на велику гру, тому дивіться правила і усі подробиці трошечки згодом. Кріс, розказуй про себе. Чим ти займаєшся? Розказую про себе. Я фотограф. Почну з того, що я психолог, а потім я фотограф. І приїхавши в Канаду, я знов таки фотограф. Це справа, яку я вже веду майже 10 років. І приїхавши в Канаду, я мала змогу або піти кудись, щоб заробляти гроші, на які я б могла вижити, або спробувати не піддатися під це і залишитися в строї фотографії. Ну і ось я прогризаю свій шлях. З чого почався взагалі ваші перші кроки в реалізації вашої ідеї? Чи відразу ви знали, чим ви тут хочете займатися? Марго, як тобі вдалося знайти відразу роботу, пов'язану з тим, чим ти займалася в Україні? Це дуже, дуже такий унікальний випадок, коли ти можеш відразу почати продовжувати займатися своєю кар'єрою. Ти знаєш, в мене була така мрія в Україні, просто дурна. Працювати найманим працівником десь у квитковому, щоб просто побачити, як працюють люди, тому що я ніколи не працювала. Тобто я відкрила свій магазин просто так. І я хотіла побачити, як працюють люди, якісь секретики можливі. Приїхала в Канаду і така, о, це моя можливість просто здійснити цю мрію. Я просто прийшла в магазин, просто йшла повз. Він такий дуже красивий був, один із найгарніших в Вінніпезі. Я така зайшла, просто кажу, я шукаю роботу. Вони кажуть, ось, типу, пошта, пришліть резюме. Я прислала, і вони мені не взяли. Тому що
для них я була просто чимсь неймовірним. Тобто я вміла все робити, що вміють вони, але вони не всі вміли робити, ніхто. Що вмію я, і це правда. Тобто є там свої нюанси. Просто для нас, українців, європейців, квіти – це щось, це арт. Це букет робити, щоб там лінії, квіти. Тобто це наука ціла. Люди це як це продають курси на це, вчаться цьому. Тут це просто квіти, отак замотали в бумагу, відправили. Я прийшла, працювала в підковому, було все гарно. Я навіть не хотіла відкривати свій бізнес, тому що просто за 10 років отак наїлася. Оці, блін, а можна фото рози? А можна ще щось? А які ціни? А яке то? Ну просто. І потім я хотіла реалізуватися, але мій роботодавець не хотів, щоб я робила саме те, що я хочу. Тобто їх бізнес і це їх право. Я спитала дозвіл, чи можу я робити паралельно працювати у них і робити свій бізнес квитковий паралельно від них. Ага. Вони довго дуже думали, я нагадувала, ще раз нагадувала про себе. Потім вони дозволили. І це було напередодні 8 березня. Тобто для них це зовсім не праздник, не свято, ну, наприклад, як для нас. Для нас це просто найбільше свято за весь рік, квіткове саме, да, коли кожен там чоловік дарує квіти там мамі, дружині і всім на світі. Я спитала дозвіл, вони дозволили. Я почала працювати на себе, ставити фотографії свої, там, які я там робила, не з інтернету, що немаловажно. І просто вони кличуть мене і кажуть, що їм поступило більше, ніж 10 дзвінків від їх клієнтів і від їх друзів. Що вони в шоці, як це дівчина, яка працює в тебе, робить свій. А ти бачив, типу, що вона робить? Кожен хотів там це перше розповісти. Ми сказали, що ми не можемо далі так працювати, або ти припиняєш робити свою справу, або ти звільняєшся, але там між нами буде там все добре. Просто коли я як почула цей смак свого діла, і це не про гроші, про те, що я можу робити те, що хочу. Там те, до чого я звикла, букети, які я хочу, коробки, які я хочу. Я знаю, що українці та європейці, там мігранти, які тут живуть, вони дуже це люблять. І вони просто були дуже вдячні за те, що я це роблю. Я просто не могла сказати, ні, я буду працювати тут і робити ваші букети. Коротше кажучи, що я звільнилася і почала власну справу. Отак я почала. Клас. Яка була реакція людей на твій бізнес в твоєму ком'юніті? Люди пишуть весь час. Боже, ми дуже вдячні, що ви є. Ми так довго чекали. За 20 років я тут живу. Нікого не було. Ніхто, просто не можна купити квіти. Просто є така одна деталь ще, що, наприклад, в Україні ми звикли робити доставку 24/7. Тобто 12 ночі, день народження. Хеллоу, типу, вам квіти. Це незвичайна така справа. Це просто, типу, вау, сюрприз. А тут після 12-го дня ти не замовиш доставку в цей же день. І люди звикли, тобто, сьогодні день народження, там поздоровити завтра або післязавтра. Я закриваю ці пробіли в цьому бізнесі саме доставкою прямо зараз. 12 ночі. У нас дуже багато доставок 12 ночі. Серед українців чи? Серед українців, да. Більшість клієнтів це з України. 80% українці, але канадці вже також пробують щось цікаве. Хто більш такий європейський, багато азіатів, багато людей з Азії, там Корея, наприклад, або Китай. Там, де багато, ти знаєш, може такі упаковки дуже великі, це дуже модно серед них. Тобто там також серед квітів арт, не просто квіти. Бо там також замовляють люди, тому що не хочуть, щоб побільше, погарніше. Окей, дякую, ми до тебе ще повернемося. Наталія, а що тебе змусило розпочати саме те, чим ти займаєшся, а не влаштуватися, наприклад, на нормальну роботу, як це зазвичай тут роблять? Тому що робота – це все-таки стабільність, і я думаю, більшість іммігрантів обирає Канаду саме через те, що Канада обіцяє стабільність. А ти обрала зовсім нестабільний шлях. З обох сторін можна на це дивитися. У мене є моя стабільність, моя робота мене чекає. Після декрету я повертаюся в найпрекрасніше спа-міста. Uh-huh. Я повертаюся в б'юті-сферу, яку я обожнюю, в якій я працювала також у Варшаві перед цим, де я жила. Це є моя стабільність. Uh-huh. І так, як я казала, оцей момент декрету, він дав мені трішки більше творчого такого якогось натхнення, потенціалу і, можливо, можливості не думати про
от таку стабільну і постійну роботу. Так як в мене на той час була ще маленька дитина, яка багато часу спить. Ми з чоловіком дуже часто відвідували різні заходи, де жили у Варшаві. Дуже часто ми ходили разом, збиралися з друзями, бачилися. Це не було просто там походи, не знаю, в кафе. Ми організовували різні івенти, можна сказати. Коли я працювала піар-менеджером, це була моя основна задача – організовувати івенти. Мені цього тут дуже бракувало. Особливо зимою, я думаю, що всі зрозумієте, що у Вінніпезі так. Не так багато варіантів, куди ти можеш піти і заповнити навіть той самий вихідний. Ну окей, ти можеш перші декілька днів провести з коханою людиною, з сім'єю, а далі все рівно хочеться комунікації. Для мене це було дуже важливо, тому що в декреті я... Найбільший мій страх був втратити оцей зв'язок з ком'юніті і стати оцією мамочкою, яка просто живе своєю дитиною від ранку до ночі, не знає інших людей, не бачить нікого, крім інших мам. Саме так ти уявляла собі материнство? Я боялась, що в Вінніпезі так може статися, тому що я нікого тут не знала. Типу, фактично півроку до мого декрету я працювала від ранку до вечора по 8 годин на нормальній, звичайній, стабільній роботі. А після того... Я пішла в декрет, я не мала ще такої бази своїх людей, як, наприклад, якби була в Україні або в тій самій Польщі, де я прожила 12 років. Типу, там я знала, що я нікуди не дінуся з суспільства, я все рівно десь буду на виду, в мене є знайомі, які прийдуть до мене, які мене кудись запросять. Тут мені треба було срочно просто шукати спосіб, де знаходити цих своїх людей. І коли це була така ідея, взагалі дуже спонтанна, і просто, напевно, те, що я взялася за реалізацію цієї ідеї просто в ту ж хвилину, коли вона прийшла, а не відклала, що я потім про це подумаю. Ми знаємо, та, що треба реалізовувати ідеї там в перші 48 годин. Я в той самий вечір, коли я це придумала, сказала вголос просто своєму чоловікові, я розіслала своїм деяким подругам тут такий чисто зроблений в інстаграмі скрін з моєю фотографією, що я всіх запрошую, буде гра, там 4 раунда, буде весело, приходьте. І що вони зробили? Вони за цю ніч це запостили. І коли я зранку прокинулася, в мене вже було більше 15 людей, які записуються на гру. Я зрозуміла, що дороги назад немає. І вже або... пообіцяла. Все, типу так. Я пообіцяла на емоціях, чомусь так стається, що ввечері ми завжди більше сміливі. Більш сміливі і готові якось до більших подвигів. А вранці зранку... таки прокидаєшся, ідеї собі придумав. Справді, я не дала просто собі оцього моменту відступу. Все, вже весь Вінніпег знав, що буде гра. І воно просто почалося з того, що я почала знайомитися з класними людьми, і я дуже рада, що так сталося. Клас, Марго, крісло були на грі на тебе? Звичайно. Одні з перших. Так, були перші. Я завжди ходжу в кожну гру. Кріс також, так? Ну, інколи я ходжу як фотограф. І фотограф. Інколи я граю. Буваю на всіх іграх, так. Як ваші враження? Чи настільки це круто, як Наталя розповідає? Розумієш, коли ми познайомилися з Наталією, просто там в чаті, в українському, десь в телеграмі, вона пише, просто людина пише, у мене є гра Cash Flow. Що? Максим, не гра Cash Flow, просто хто ти, будь ласка, давай зустрінемося, я приїду. І ми так почали дружити. Тому що вона привезла 30 кілограм ігр, а я обожнюю ігри, я просто обожнюю. І отак ми просто кожен раз, коли ми зустрічаємося, ми граємо в щось, але останнім часом все рідше, тому що Наталя дитина, там бізнес, гра і так далі. І тому просто багато розмовляємо, не встигаємо пограти. Дуже любимо це. І ігри — це просто я обожнюю. Я завжди мріяла, в Україні така грається, хто зверху. Просто дивилася, я хочу попасти туди. І от майже це. І от хто думав, що це реалізується саме в Канаді в нас? Ніхто. Завдяки Наталі її ідеям. Так. Не вірте, що Наталі гарна гра, не вірте їй. Вона багато краще, ніж вона каже про це. Бо вона не може розказати, а це неймовірні емоції, відчуття, яких ти не відчуваєш жодного дня, працюючи серед тижня, а на вихідних в тебе зовсім якесь інакше життя. Ти не мама, ти не дружина. Ви в різних компаніях зі своїм чоловіком можете бути. Ви стаєте навпаки суперниками з ним, тому що так, оця команда, а ну не слухайте нас, і ви тихенечко. Але вони завжди виграють. Це така суперсила. Суперсила. А насправді я також, я люблю ходити в якісь місця, на якісь івенти, де я ще не була, щось нове, особливо це було нове для Вінніпегу, як ти сказала. Усіх будні, всі завжди дуже бізі. І так, насправді, не завжди є нагода усім зустрітися або якісь там
не знаю, від маск, ой, вибач, сьогодні не можу прийти, давай перенесемо. А тут вже все. Ти знаєш, що в тебе неділя – це железно для гри Наталі підлаштована. І я думаю, зараз найкращий час розказати про правила нашого конкурсу. Так, звичайно, ми придумали розіграти... Будь ласка, он для тебе камера. Ми придумали розіграти два квитки на велику гру. Для цього треба буде просто написати внизу в коментарях, чому саме ви маєте забрати ці два квитки. І ми оберемо переможця, і ви отримаєте свої квитки. Я вас буду чекати на великій грі у Вінніпезі. Обираєте дату і приходите без проблем. А ми можемо приймати участь? Звичайно. Чоловіку, пиши в коментарях. До речі, що немало важливо, я би хотіла додати, що я дуже люблю різні зустрічі, які проводять тут, але вони в основному для дівчат, правда? Uh-huh. Завжди різні такі якісь ресурсні, якісь такі глибокі роздуми. Жіночі, не так, так. І немає, ну, можливо, є, але я про це не знаю, але ми не знайшли з моїм чоловіком, куди піти разом, парою. В тебе є твоя кохана людина, з якою ти хочеш максимально проводити час. І класно, коли ви щось робите разом. Якраз велика гра, майже всі приходять парами. Просто діти з нянею, або з батьками, або ще немає дітей, або зустрічаються, неважливо. Приходять разом, і це супер важливо, тому що реально, напевно, 50% це чоловіки, які приходять так на ігри. Так, угу. Та, я чула історію однієї пари, коли спочатку в одну неділю сиділа мама з дітьми, а тато грав, а на наступний тиждень навпаки. Так, так. А тато сидів, а мама грав. Так. Всі так хочуть потрапити на твою гру. Які твої плани на майбутнє, як ти плануєш це? Дивись, зараз літо, зараз в Вінніпезі супер класний час, угу, коли тепло, відкриваються басейни, є поруч озера, всі хочуть провести оці вихідні максимально на природі, я їх прекрасно розумію, бо я так само. Зараз влітку ми просто трошки змінили формат. Ми будемо пробувати 29 червня робити велику гру в Асінібоя парку. Це буде така гриль-гра, що можна буде і з'їсти смачного м'язка, і пограти. Теж буде цікаво, але на літо ми трошечки призупинили якби, настільки масові ці заходи, тому що в квітні навіть було 3 гри на місяць, тому що так було багато охочих. Я думаю, що ми вже з новою силою повернемося в жовтні. І коли вже трошки темніше, ага, коли вже атмосферніше в нашому офісі, коли вже красивіші фотографії виходяться з різними неонами, і воно так якось, напевно, буде правильно. Ага. І в перспективі я дуже не сподіваюся, що буде достатньо гравців, які захочуть щомісяця ходити на ігри, і ми зможемо робити щонеділі. Тобто кожен місяць буде той самий сценарій, і на одну гру може прийти лише 12 людей, тобто за місяць може 48 людей різних прийти, uh-huh, на цю гру і пограти. Ну, це класно, тому що ти створила свого роду таке ком'юніті навіть, люди, яких ти об'єднала, і ми вже знаємо один одного. Ми, знаєш, ми так протягом, ми так, ну, особливо підтримуємо один з одним зв'язок, тому що не завжди є на це час, а ти приходиш, і це саме, ти знаєш, що ти завжди зустрінеш там когось знайомого, або знову якби підтримати той зв'язок, поспілкуватися, поділитися новинами життя, тому це супер класно. Переходимо до Кріс. У мене ще є одне до гри Наталі. Мені дуже подобається, що це така гра, в якій немає... Ну, є якісь ліміти вікові, але коли я приходжу не як гравець, як фотограф, я наблюдаю за тим, що там коїться у людей. І є люди, які, не знаю, там скільки, 19 років, є люди, яким за 50 років. І всі вони в одній категорії азартний гравець. І неважливо, там приходила дівчина з мамою, вони були в різних командах, і мама як дівчинка мала. Вона сперечалася, сиділа з кимось, вона грала, в неї очі горять. І всі відчувають себе такими, знаєш, повними життя. Це дуже кайфово. До речі, саме твої фотографії якраз дуже класно передають ці емоції, бо знаєш, ми в грі, ми взагалі не слідкуємо там за нашими емоціями, ми просто максимально переживаємо за ці бали, за ці і це бали. І це бали. Так, і потім лише споглядаючи на фото, відео, які ти робиш, така, о, вау, це я. І це, знаєш, це настільки живо і настільки щирі емоції ти передаєш в кадрі, що дуже круто. Дякую, що ти так зберігаєш, знаєш, ці моменти на фото, і ми можемо згодом згадувати про ці класні, безтурботні наші неділі. Mm-hmm. Ти сказала, що ти була до цього психологом, mm-hmm, так, до імміграції. Що тебе змусило знову повернутися до фотографії? Я насправді була психологом, поки я навчалася, потім я працювала, і я зрозуміла, що психолог працює з біллю. Uh-huh. Тобто в тебе є люди, яких щось болить, і вони про це тобі розказують весь час. І ти оточуєш себе саме цим,
І треба мати дуже великий такий щит, який ти не пропускаєш до себе це. Я дуже сильний емпат, я не можу не відчувати те, що відчувають люди. Тому я зрозуміла, що мені треба якось переформатуватися, бо я починаю руйнуватися всередині. І я знайшла фотографію, вона сама мене знайшла насправді. Я фотографую, знаєш, це людину, яка на всіх вечірках щось фотографує. Mm-hmm. І потім всі такі на ранок, а ти така, а в мене є твоє фото. Оце була завжди я. Але а потім я... всі відправлять про фото. Так, і така, шоколадку. Я знаю, тобі є фотка. Це вже починався мій бізнес. Mm-hmm. Але насправді я не, ну знаєш, типу, є робота, і ти маєш працювати. Mm-hmm. Фотографія – це не робота. Ти не можеш це запрос... так вважав. Да, всі, і я всі, теж. І ти так вважав. І я росла в той час, коли ну, ти не можеш бути фотографом, ну, типу, а працювати ти де будеш? І ти так, ну, так. Ну я ж маю бути десь щось робити важливе. І я так і робила, поки не народила першу дитину. І ми запросили до себе фотографа, який прийшов і фотографував її. Знаєте, то там вона спить, mm-hmm. щось там лапку виставила. Я ж ходила, на його камеру дивилася. І потім він вийшов, я взяла його камеру Canon, важкуча така, я її тримаю і думаю, боже, яка вона класна. Він заходить, каже, тобі подобається фоткати? Я кажу, да я не пробувала ні разу, я не знаю. Він каже, бери камеру. І він навіть почав мене вчити фоткати мою малу. Ми повчилися годину, він пішов. А я з цими думками не можу спати більше, бо я думаю про це. І ну, якимось дивовижним чином він змусив мене на дитячі гроші, які отримала, купити камеру і об'єктив. Він навчав мене по ночам, поки дитина спала. Я сиділа, вивчала Photoshop, Lightroom, ревіла, бо в мене нічого не виходить. Я не знаю, що таке видержка, що це таке діафрагма і чого його так багато всього. Бо це як машина, знаєш, ну вона їде, а що там перемикати, коли в тебе не автомат, а механіка? І ти такий просто мозк квадратний стає, і ти, ну, я не можу, це не моє. Він каже, рота закрила і працюй. І я фотографувала спочатку свою дитину, потім фотографувала знайомих, а потім тихенько я вийшла на рівень, коли я почала отримувати від інших людей замовлення, і я все ще не відчувала, що я фотограф. Ну, типу, я просто маю камеру, а колись потім, після декрету, я вийду працювати. І коли закінчився декрет, я зрозуміла, що в мене, ну, мені не треба нікуди виходити. У мене багато клієнтів, я працюю, я отримую замовлення, і мені це подобається, і я не хочу покидати це і виходити кудись в інше місце. І так і продовжувалося, я так і працювала, і у мене була не швидка і не легка дорога до тієї справи, яка мені подобалася як бізнес. Бо спочатку ти робиш це дешево, угу. Тобі приходить не твій клієнт, він щось, завжди щось тобі там... незадоволений чимось, ти весь час, знаєте, оце, ти жахлива, ти така прекрасна. Я так класно фоткаю, я жахливо фоткаю. І ти на цих хвилях дуже довго, поки це не стає, знаєш, коли ти напрацювала вже такий великий обсяг роботи, коли на тебе це вже не впливає. Я точно знаю, що я роблю добре, як я це роблю, що я вмію. Я знаю, що я спеціаліст дуже високого рівня вже зараз, тому що в мене за плечима 9 років нон-стоп фотографії. Я як психолог вмію працювати з клієнтами, з дітьми, з родинами, з людьми. Я можу бути непомітною, коли це треба, як на іграх у Наталі. Тобто я розчиняюся, мене немає там. Я можу бути дуже помітною, коли це вимагає того, коли до тебе приходить пара, і вони такі, ну, фоткай. І вони дуже-дуже соромляться і один одного, і тебе, і що робити. І ти починаєш клоунаду, коли вони забувають про те, що їм соромно, вони тебе наче знають все життя, і вам просто весело. А потім такі, і що, і фотки вийшли? О, це класно! І в мене вийшов такий мікс психології і фотографії, який в подальшому я назвала фототерапією. І для мене це була дуже довго моя справа мого життя і кохання, поки нам не довелося мігрувати сюди, в Канаду. Вимушено. І є така штука, піраміда Маслоу, наших потреб. Так. І коли в тебе заповнені всі базові потреби, наче там їжа, безпека, то вже найвище – це ваша самореалізація, творчість. То моя фотографія для мене завжди була творчістю. І я дуже довго не могла взяти в руки камеру і почати знову фотографувати. Угу. Тому що ну, не можеш ти з порожнім... з диркою в серці фотографувати. Ти не можеш робити, бачити гарне, тому що ти зараз сама пуста. І в Канаді мені довелося пройти шлях, коли я робила дуже багато фото безкоштовно, як волонтер. Це якась тема для Канади, яка мені досі не зрозуміла, коли тебе просять щось робити волонтером. І це були і депутати,
і якісь церкви, і школи, і всі тебе, ну, вони знають, що ти таки приїхала, в тебе немає грошей зовсім. Мені здається, вони це безкоштовно користуються. Це як така культура тут волонтерства. Давайте робити все безкоштовно. А типу, це буде дуже добре для вашого резюме. Але насправді вони розуміють, що ти в такій ситуації, що так, це знаєш, для мене це розумно, коли ти робиш це від надлишку, коли ти вже такий наповнений, що ти можеш це зробити безкоштовно. А коли в тебе нічого немає, і ти знаєш, навіть ці 30 баксів, які б тобі дали просто на бензин, тебе виручили. Але такий період, коли я розуміла, що я зараз маю це робити, щоб про мене почали говорити, щоб я витягла себе сама з цієї ями і почала фотографувати знов. Бо почати дуже важко. А коли хтось, о, ну ти фоткаєш, ну пофоткай. І ти приходиш, ну пофоткаю. І коли ти береш камеру, то ти просто повертаєшся, наче... Ви бачили мультик «Душа»? Так. Коли вони так переміщаються в якийсь світ, і от я, коли беру камеру, я просто і переміщаюся. І я розумію, що якщо я буду навіть це робити безкоштовно, це я отримую щось від цього. Можливо, навіть більше, ніж просто гроші. І я почала це робити безкоштовно, потім мені почали пропонувати якісь гроші маленькі за це. Потім прийшов клієнт, який хотів дуже важку зйомку, яку я не могла вивести технічно. Але він мав бути моїм стабільним, постоянним клієнтом. Спойлер, ні. І мені... Залишився незадоволений? Він залишився задоволений, але він більше не повернувся. І мені треба було щось думати, тому що я не можу виконати це замовлення. І з іншого боку приходить другий клієнт, який каже, я тебе наступного місяця покличу на оце-оце. І я розумію, що так, я зараз можу вийти на новий рівень і купити нову техніку, і виконати все це. Але це коштує як машина. І оце був такий ризик, тому що я взяла гроші в займ, тому що нам не давали кредит поки. Я взяла ці гроші, я купила всю техніку, я зробила цю зйомку, я віддала ці гроші, частину за борг, і ще залишилася на рік винна ці гроші. Я все, що зробила, я віддавала. І клієнт не повернувся, і я перші 2 місяці після цього я розуміла, що я більше не отримую грошей взагалі, а борг висить. І камера є, але на що вона мені зараз, якщо нема клієнтів? І оце був такий момент, коли я думала продати всі камери. Я шукала, скільки коштує моя камера стара, що як я можу повернути, це ж Канада, я можу повернути нову техніку, почекам. І момент, коли ти падаєш на саме дно і думаєш, ну все, ну мабуть, треба здатися. Я, мабуть, не фотограф, я маю піти працювати кудись в Собіс, розставляти дуже гарно по колі розставляти товар, отримувати гроші, піти десь навчатися. Я з собою домовилася, що окей, якщо нічого не виходить, то через рік, коли мала піде в школу, я йду працювати, заробляти, навчатися, про фотографію забуваю. І поплакала, встала і пішла працювати. І через півроку я мала замовлення стільки, що мені треба було працювати в Собісі. І коли в тебе нема куди назад, ну, то ти можеш здатися багато разів на своєму шляху, але коли нема куди назад, якщо я була б в Україні, я б здалася. Тому що є куди, є багато чого, що я можу ще робити. А тут, ну, нема куди назад, в тебе є вперед. І саме цьому іммігранти досягають більшого, ніж місцеві, тому що у них вперед і все. Немає куди повертатися, немає і куди. Немає, то того минулого життя вже не буде. Ну це дуже сильно, і бачиш, як добре, що... Я дуже рада, що не здалася. Я кажу своїй тій ідеї, що я піду в собі, така на-на-на-на-на. Я змогла. Що Кріс не здалася, тому що це мій улюблений фотограф. О, до речі, раз в студії одразу є тут клієнти. Так, мені здається, що це сила Вінніпегу, сила іммігрантів, тому що ми користуємося послугами одна одної. Дівчата приходять до мене на гру, я замовляю квіти у Марго, ми ходимо на зйомки до Кріс. Ми якось підтримуємо, стараємось підтримувати задуми і ідеї одна одної. І мені здається, що чим більше людей до цього долучиться, тим набагато класніше і спокійніше можна тут пробувати щось відкривати, тому що в тебе є вже база людей, які... Чисто по факту прийдуть до тебе спробувати, дадуть тобі шанс, дадуть тобі ось цю можливість заявити про себе. Але я хотіла ще трішки про Кріс. Для мене це просто фотограф, який творить магію. Я лише їй, я говорю, в мене ж мурашки по тілу, лише їй я можу просто повністю віддатися як особисто, так і всю свою сім'ю. Я знаю, що фото будуть неймовірні. Вона робила найважливіші зйомки в моєму житті. Це вагітність мою, це хрещення нашого сина.
фотографії. Це просто, це якась така магія, і мені подобається, як вона мене бачить. Вона бачить іменно так, якби я хотіла, щоб я була на цих фото. І це, мені здається, що це супер талант у фотографа, коли очікування співпадають з реальністю. Клас. І мені здається, чим раніше люди зрозуміють, що, напевно, потрібно краще підтримувати один одного, то тим краще бути для них. Тому що поки вони там собі якось, навіть так дуже окремо, відсторонено від всіх, намагаються щось будувати, то це, напевно, можливо, для когось це працює. Але, Марго, як для тебе? І чи шукала ти підтримку від інших людей? Чи підтримувала ти інших? Чи підтримували вони тебе? Знаєш, так, я підтримую, ну, своїх, по-перше, тому що це дуже важливо. Так ми робили в Україні з моїми друзями, тому що були всі там 18-19 років і підтримували один одного. І не просили знижки, знаєш, а, наприклад, ну, давали більше. І тут, ну, так же я вважаю, що треба підтримувати своїх. Це просто 100%. Але розумієш, з українцями трохи інакше. Це не всі люди розуміють. Ми, в нас така натура, що ми, як, ну, ми шукаємо, де щось вигідніше. Вигідніше. Але, ну, я не про вигоду. Я не про вигоду в своєму бізнесі, я про якість. Якщо ти хочеш якісно, приходь до мене. Наталя також. Кріс також. Я не знаю, типу, цін риночних, наприклад, фотографії, але я буду платити стільки, скільки треба, тому що я знаю, що я отримую якість. Так же само гра, так же само інший бізнес. Далі. А ми говорили ще про ризики. Крі сказала, що їй довелося там на останні гроші купити. На чужі останні гроші. Все необхідне спорядження, камери. Чи приймали ви якісь такі рішення дуже серйозні і такі серйозні ризики брали? Чи були у вас такі ситуації в вашому бізнесі? У мене так. В Україні, коли я починала свій бізнес, в мене було 500 гривень. Просто одна купюра 500 гривень і більше нічого. І через дорогу від мого дому була база квіткова, де я могла купити на 500 гривень одну пачку троянд. І поділи, там було 20 штук, поділити 11 і 9. І продавала два букети, 11 і 9. І я навіть не могла, це було реально один день, коли не було більше грошей, і я хотіла купити собі там щось, якусь їжу, щось там морозиво, наприклад, але не могла розміняти цю бумажку, тому що це коштує пачка 500 гривень. Uh-huh. І тут так же само, цей березень, коли мені треба звільнитися з роботи, і чоловіка мого немає роботи, його звільнили там за певних обставин, скоротили, точніше. І я звільняюся, а треба купити там коробки, упаковку, це дуже там дорого, треба купляти зразу багато. І що робити? Тобто немає твої біли, треба платити, це ризики. Але я звикла ризикувати, тому що якщо ти не ризикуєш, то 100% нічого не отримаєш. А якщо ризикуєш, то є шанс отримати хоч щось. Вважаю, що це класно. А з яким стартовим капіталом ти починала тут? То, мабуть, щось пару тисяч доларів. Просто на рахунку було, але з тих грошей треба було за дом заплатити, uh-huh. там, і за іншуренс, і за все. Тобто не було. Я отак виділяла там 400 доларів, закупила там трохи коробок. Я там купляю великими партіями, треба там багато купити і чекати там 60 днів. Потім я замовила, попробувала, як це працює. Замовила упаковки трошки. І отак потрошки виділяла грошей. Так, щоб, ну, я сюди приїхала з двома валізами речей, а не грошей, знаєш. Тобто, але я знаю, як це працює, тому мені не страшно. Я знаю, що якщо дуже лінно працювати, старанно, то в тебе точно все вийде. Uh-huh. Точно, немає. Знаєш, я хтось задав мені таке питання, до кого ти зверталася з допомогою, хто тобі допомагав? Я молилася Харі Крішні, всім богам, просто щоб мені допомогли. Але допомога була саме від українців, які робили також репости в Інстаграм. І ви також їх про допомогу, чи вони самі допомогли? Просто я виставила перше відео, де я просто розповіла про себе, що я така, приїхала, займаюся кітами, звертайтеся. Люди почали робити репост, як от у Наталі репост гри. Не просто там за день багато підписників, просто, ну, люди багато подивилися, така
боже, це можу працювати тут. І ви також можете допомогти мені просто підписатися. Так, це просто, так, моя сторінка «Артіст Флоріс», думаю, що ти прикріпиш, і я буду дуже вдячна. Я можу на вас підписатися, якщо треба. Але це і є допомога, тобто один до одного. Коли ви приїжджали взагалі, які були ваші от очікування від вашого життя, від вашої реалізації і вашого бізнесу? Тому що, знаєте, інколи ми приїжджаємо там, коли плануємо приїхати, ми такі, о, зараз приїду, знайду швидко роботу, знайду швидко людей, друзів, і буде все так класно. Потім ми приїжджаємо, англійську ми розуміємо, що ми не розуміємо, робота якось не знаходиться, і ми такі, трошечки наш ентузіазм, або навіть не трошечки, падає добряче вниз. Як було у вас? І коли ви починали реалізовувати свій бізнес? Чи були ви на початку такі, ось це вийде, все буде зараз класно? І чи були якісь моменти, що трошечки ентузіазм падав? Так, таке було. Просто в мене не було ніяких очікувань. Взагалі так живу без очікувань. Тобто буде гарно, буде супер. Не буде гарно, я ні на що і не надіялася. І тому, коли я приїхала в Канаду, просто як факт прийняла те, що я вже тут. Тобто я знала, що для чого я це роблю, я знала, навіщо, коли, куди я їду, Вінніпег, то просто Вінніпег. Я нічого не очікувала. Просто від бізнесу, коли пропрацювавши півтора роки в квитковому, я вже дуже багато знала про місцевий менталітет. Тобто, як дарувати квіти, як тут... Про місцевий менталітет тут чи там? Квітковий, про тут. Про тут. Да, коли я приїхала сюди, тобто я, от ти просто спитала за бізнес, і я кажу, що звичайно, якщо б в мене не було досвіду працювання тут в квітковому, то я би, мабуть, і не знала, як тут дарують квіти. По-перше, тут дарують від 12 штук. Розумієте, якби менше, ну, якщо ти замовиш, там захочеш, але просто, ну, це неможливо. 12 троянд – це мінімум. І я так, якщо інші квіти, не троянди, теж мінімум. Немає значення, але троянди, як типу, це називається як дюжина. Тобто 12, 24, 36. Тобі просто навіть квіткове не запропонує іншу кількість. В Україні в неї ж є така штука, що... Одну троянду? Ні-ні, про... Можна 12. Як це? Про чотна і нечотна кількість. Кількісна, не кількість. І дуже багато було ситуацій, коли в Україні, там, знаєш, людський фактор, коли ти кладеш там не 27, а 26, або, ну, просто чотну кількість. І люди просто телефонували, ви що, хочете мене вбити? Ви хочете, ви ще вінок, я вам клянуся, таке було, ви б ще вінок би доставили без цим букетом. І просто, будь ласка, дістаньте одну троянду там, ну, а тут 12. І просто як з цим миритися? І якщо приходили, ну, я бачила в магазині, коли працювала, якщо просили нечотну кількість там троянд, то це стопудово українець. Або хтось з колишнього Совєтського Союзу. Так. І так далі. І ще така є штука, як червоні, як це називається, діантус, гвоздика. Тобто, це ж просто похоронна квітка в нас, а це просто квітка для канадців. У них у всі квіти – це просто квіти, без жодних забобонів. І жовтий кольор – це… Кольор розлуки? Це не кольор розлуки. Тобто, розумієте? Просто тотально інше. Тотально інше. І, звичайно, нема такого, що там якась кількість… От була ситуація, коли я зробила там… Було в букеті значально 11 троянд. А я зробила 13, тому що вони були трохи меншого розміру, тобто я від себе додавала, ну, так більше не буду робити, але було 13. Просто пише людина, що дякую, букет гарний, але навіщо ж 13? Я просто думаю, Маргарита, навіщо ж 13? Ну, тобто я хотіла зробити добре, а у людини якісь, ну, просто прийдіть підкові в Канаді, купіть 12 троянд, будьте щасливі. Типу, що вам треба, так? Тому тут у канадців немає ніяких запросів, українців вони дуже великі. Я звикла до цих гойдалок. Тому я, да, до них. А щодо розвитку взагалі бізнесу, чи відрізняється побудова бізнесу від те, як там цей маркетинг працює в Україні, як ти це розпочинала і продвигала в Україні, як це працює тут? Чи є щось нове, що тобі доводиться тут втілювати або змінювати, бо це раніше не працює вже?
Я думаю, що також працює, тому що моя основна аудиторія – це українці. І на нас працює також, ну, наприклад, просто в Канаді тут дуже розвинений Фейсбук і, ну, веб-сайти. Тобто у кожної маленької, там, у кожного маленького бізнесу є свій веб-сайт. І ти можеш там все замовити, тобто люди звикли канадці саме купувати на веб-сайтах. І, а коли ти пропонуєш тільки Інстаграм, вони просто не розуміють, як замовити. Тобто, що з тим робити? Куди писати? А ми, а люди наші, просто звикли писати, купляти все в Інстаграмі. І в тому різниця. Спочатку я просто не розуміла, як виходити на канадський ринок, тому що вони, мені люди кажуть, що я там рекомендувала тебе канадцям, а вони просто такі прийшли в Інстаграм і далі стіна, вони не знають, що робити. Я створила веб-сайт, зараз трохи проще з цим. Але також вони, ну, тобто менталітет різний і треба ще працювати над цим. Тобто вони, я так думаю, що повинні звикнути до того, що я пропоную щось інше, ніж вони можуть купити в супермаркетах. Наприклад, просто квіткові або супермаркети. Ну, в них немає такої культури прям гарних квітів. Дуже багато. Вони заходять в Фрешко чи десь в Суперстор, в Walmart, беруть там букет квітів. І... Да. От, я запропонувала в магазині, коли працювала, 100 троянд. Ну, 101 – це щось крейзі. 100 троянд. Це що? Це ж просто половина вартості оренди там кімнати. Що тут кімната? Це 100 троянд. Це коли ти зайдеш, да, ну, 100, типу, 100 троянд, просто твоя дівчина там, ну, буде щаслива. Вони не розуміють. І я запропонувала це додати на веб-сайт магазину, де я працювала. І вони просто не знали, що з цим робити, і ми на день... Якісь космічні в тебе ідеї, Марго, просто. Ні, ну, я просто, розумієш, я не думала про свій бізнес. Я хотіла все, що я вмію, втілювати з ними, а їм це не треба було. Тому наші дорожки розійшлися. І вони додали на веб-сайт цей букет, і люди замовляли. І фішка в тому, що ніхто з них не мог це зробити. І це робила я. Я, ну, собі зробила погано, тому що я стояла. Це дуже важко збирати. Це велика вага і так далі. Я просто все 14 лютого стояла, збирала ці 101 троянду. Чим я сказала? Ну, але да, вони, але зараз вони прибрали це. Тобто я пішла, немає. Тобто серед канадців, це може не корінні, не канадці, а саме там африканці або інші національності, хто просто таке також любить. Фенсі. Отак. Але я є, і я готова оцінювати всі мрії. Так, а серед нас тут є клієнти, Марго, поділіться відгуками, живими відгуками. Є. У мене були чудові букети на День матері. Були дуже гарні, два однакових, що важливо, бо в мене дві доньки. І важливо, ну, щоб все було, знаєш, однакове, бо інакше буде драма. І тобі, і тобі. Так, у мене було два однакових букети, таких от ідеальних. Я таких в Канаді не бачила ніде, окрім нашої феї. Це було цікаво, так. Ми робили проєкт, я робила проєкт, де я хотіла зібрати українських мам з дітьми і зняти відео. Я це зробила, дуже вдячна вам, дівчата, тому що без вас це було б неможливо. І багато людей відгукнулися, і як дитина дарує квіти мамі. Тобто це було просто. Я була так щаслива, що це зробила. І Кріс просто зробила мені чудові фото, якими я користуюся зараз. Навіть маленький Крістіан дарував Наталі квіти. Це було дуже класно. Я просто пишаюся собою, дівчатами, що ми це змогли зробити. Тобто там, ну, на колінках, можна так сказати, але результат був вражаючий. Я думаю, що Марго – це взагалі знахідка для наших чоловіків. Тому що просто зайти на якийсь канадський сайт, мільярд різних букетів, вони всі якісь схожі, а потім не схожі. Що гарне, не гарне, незрозуміло, треба робити вибір самому. Наші чоловіки знають, вони пишуть артист-флоріст, кажуть, на яку подію їм треба. Марго вже розуміє, для кого це, і вона робить 100% красиво. І наші чоловіки просто впевнені, що такою лайке бос несе цей букет тобі, і він буде прекрасний. Немає шансу, щоб він затупив. Типу, я думаю, що це супер класний лайфхак для чоловіків. Не треба, ну, знаєш, своєї дівчини там чи дружини випитувати, а які ти любиш, а цей. Ну, це буде якось так, ну, вже зрозуміло. А тут просто є Марго, геній, квітковий геній. Привезла в, ну, в Вінніпег 150 сантиметрів троянду. Просто, коли я замовляла це, вони, що ж це таке взагалі, навіщо? А, ну, люди захотіли, ми замовили, зробили букет, і люди просто казали мені, що 5 років тому
вони хотіли замовити, але всі сказали, що ні, такого немає. Немає. Тобто я привезу так двохметрову троянду. Саме наступна ціль. Але так, я можу все. Я можу все. Тобі потрібно, знаєш, такий лозунг. Я можу все, будь-який час, будь-яку, будь-що взагалі. Яка там квітка, будь-що. Коли клієнт хоче, я можу. Тобто якщо я не можу, то я не можу. Якщо я не хочу, то я не можу. Я просто так звикла, так. Але я ж говорю, тут якщо просто ти позвониш там в 12:01, скажеш доставку на сьогодні, скажеш I'm sorry. Вони трубку не візьмуть. Хто не візьме? І вони скажуть, ні, завтра. День народження сьогодні, але пробач завтра. І так працює. Я така, так, вже виїжджаю. Я кайфую. Я от як Кріс кайфую фотографії, типа, це моє творчість, це моє хобі, це просто, я можу не їсти навіть. Якщо в мене багато роботи, я просто не їм. Це секрет моєї скрутості. Багато роботи. Якщо хочете бачити мене ходою, замовляйте букет. Насправді клієнтоорієнтованість – це, напевно, те, що відділяє наших українських спеціалістів, тому що ми звикли боротися за клієнта, так? Ми звикли дати сервіс, його зі всіх сторін пообнімати, пообціловувати. В мене на грі багато хто робить зустрічі, де просто ти приходиш і зустріч. В мене на грі люди їдять, люди п'ють, так, люди тусуються, і неони, і світла, і фотограф. Типу, мені хочеться зробити свято. Навіть на single edition, де були запрошені гравці лише без пар, навіть були повітряні кульки. Воно все створює якусь атмосферу, якусь магію. Заходиш, ти отримаєш просто свято, емоції. Це свято. Ти не просто прийшов на зустріч послухати, посидіти, знаєш, як на якомусь викладі, да, та на лекції в університеті. Ну добре, щось там поробимо, якесь завдання зараз попишемо. Ні, воно має бути все під настрій. Алкогольні коктейлі, безалкогольні, якісь смачні закуски, десерти. Будь ласка, приходьте, насолоджуйтесь. Це день all-inclusive для вас, тому що це класно. Я би хотіла бути клієнтом самої себе. Хотіла прийти на свою гру. Неймовірно би хотіла. Неймовірно, я думаю, що ми колись, коли трошки підросте наш син, і ми зможемо залишати з нянею, я просто буду благати свого чоловіка, щоб він став ведучим на одну гру, і я зможу з вами відірватися і побути в команді. Боротися за кубок. І за найкращого гравця. Чи думала ти, коли ти починала, що все ось так от обернеться, і що буде ось так багато такий великий попит, настільки масштабно це все буде? Ні, насправді я думала, що я проведу першу гру, тому що це була ідея на кухні. У мене немає ні приміщення, в мене немає ідеї, де це можна реалізувати. Типу, мені все треба було придумати на коліні. У мене немає ні принтера вдома, це все роздруковувалось в Staples. Це було все просто якось, ну, з нічого. Так як я працюю у Форті Геррі в недекретний час, я знала, що там можна орендувати залу, що там можна це провести. По факту, перша гра по вартості вона просто мені перекрила оренду. Типу, навіть не було включено ніякої кави чи якихось десертів, не можна було нічого принести з собою, тому що це готель, це все заборонено. Кількість, сума, типу, вартість на одну людину така, що мені треба було робити білети по $100, щоб люди хоча б попили кави з тістечком. Це теж, ну, не про то йшлося. І перша гра... Тобто перша гра взагалі була дуже низька по ціні, здається. Так, перша гра, мені здається, була $30, так, і це так, просто і рівно це... перекрило оренду цього залу на цей день. І все. Тобто всі мої оці тижні роботи, що я придумувала, плюс оці дві гри, які я вела від ранку до вечора, також не їла в той день, бо забула і спереживалася. Це все було зовсім такий пробний формат, такий пілотний випуск, можна сказати. В основному були мої знайомі, які розказали ще своїм знайомим. Але були такі, наприклад, дівчата, які приходили, я перший раз їх бачила, з ними познайомилась, до сих пір спілкуємося. І я на твоїй грі багато з ким познайомилася, до речі. Так. Так. От якраз от в цьому була ідея, але я не вірила, що вона аж так вистрілить. Я думала, що я знайду класних людей, які захочуть пограти настільні ігри. Якщо це зайде, ми можемо збиратися раз на місяць, я буду це проводити. Але потім до мене дійшло, що можна знімати офіс, що можна принести нарешті щось поїсти, щось попити, тому що гра триває 5 годин. Люди все ж таки, крім води, починають голодніти, в них азарт, вони встають, вони щось показують, вони роблять, вони тратять свою енергію, хочеться трошки відволіктися. Хочеться, може, якогось вінішка підпити трішечки, щоб розслабитися і не так серйозно це все сприймати. І я зрозуміла, що так, оренда офісу – це те, що мені треба, тому що я тоді можу принести і дати людям те все, що я задумала. У мене немає ніяких лімітів і обмежень, що ви не можете принести напитки або тістечка.
все. Тобто ти ще вклалася і в оренду офісу? Так, так. Ти ще нічого не отримала? Ні, тобі ні, не заробила? Ні, це сама фішка цього мого бізнесу, так сказати. Це просто величезна подяка моєму чоловікові, який підписується на всі мої крейзі ідеї. І йому прийшлось просто розуміти, що перші 3 місяці ми просто черпаємо з нашого бюджету, нічого не ставивши назад. Це просто був великий ентузіазм, велика віра. І я купила дуже багато техніки, я купила дуже різне освітлення, я купила леди на столи під кольори команд. Типу, я в це вклалася, як ти кажеш, так? Афірм наше все. Я в це просто в розстрочку до сих пір ще дещо сплачую. І так, воно просто все спочатку пішло в дуже великий мінус. І я дуже раділа, коли ще, ну, кожної гри я там, ой, ми трошечки більше наблизились, щоб мінус погасити. І воно фактично гасило цей мінус буквально до попередньої гри. От яка була десята. Тобто скільки пройшло часу від початку до того, що ти хоча б щось могла заробити? 3 місяці. 3 місяці, 9 ігор. Угу. Ось так це відбувалось. Остання 10-та гра, я прям така, клас. Це, напевно, вже нарешті якби оплата за мій час і за мої труди, а не просто якби за оренду офісу і харчі, і напитки. Але тобто ти повірила, да, тоді, що це є майбутнє цього проєкту, що треба вкладатися, і ти не хотіла залишатися просто на тому рівні комусь низькому. Тобі хотілося робити. Якщо робити, то вже на найкраще. Так, і це завжди так. Що би я не робила, чи я придумала, що я хочу грати на гітарі, а ввечері я вже купила гітару, а не вмію ще грати і не знаю, чи я буду цим займатися. Чи я хочу якийсь там бізнес в Польщі робити, я вже на другий день підписала оренду на рік кабінету і думаю, а що я тут буду робити? Так, це про мене. Я трохи трачу гроші в свої ідеї, але як показує останній досвід, що може і не завжди це погані ідеї. Ти знаєш, про це є люди, які багато думають і можуть так не наважитися щось зробити. А ті, які не встигли подумати, і вже. Я якраз про це хотіла сказати, про те, що інколи ми так хочемо зробити все на найвищій якості, що ми не починаємо взагалі. Так. Чи було у вас такий схожий досвід? Вивчу англійську, піду влаштовуватись на роботу. Але мій чоловік сказав, іди. Він так висадив мене біля магазину, сказав, іди. Прийшла просто, I'm looking for a job. Окей, типу, тримаю візитку і все. Так, так, якщо б там була така ситуація, якщо я б не прийшла б в ці там пару днів, вони б знайшли, вони саме шукали. Тобто дівчинка уходила. Wow. Це просто, опинилася в правильний час, в правильному місці. Так, я так завжди, це моє правило тепер. Якщо я щось придумала, я так придумала, просто прокинулася, така, мені треба відео з мамами. Я просто вже почала писати, там, бронювати людей, думати, як, коли я поїду. Тобто, я так просто стараюся жити. Але я не дисциплінована людина була, а зараз є. Тому що я розумію, там, в Україні в мене була квартира, бізнес, сім'я, батьки, машина, все було. А тут немає нічого. І коли ти щоб купити, ну там треба працювати, щоб купити будинок. Правильно? На офіційній правильній роботі. Треба платити біли, треба сплачувати орендований будинок. Ти не можеш просто так ризикувати. Це дуже страшно. Тому коли ми ж говорили, Кріс говорила, що дорога тільки вперед. Тільки просто, якщо прийшла геніальна ідея, треба її робити. І ще є, що я захочу зробити одне зауваження. Канада по сервісу, як Україна 10 років тому. І коли я приїхала сюди, я чітко, дуже чітко позначила собі, що це вже мій початок. Тому що 10 років моєму бізнесу в Україні, і я, якби зараз опинилася у тому самому майбутньому на квітковій базі з 500 гривнями. Просто це мій шанс. Я вже знаю, як робити. Треба просто робити і робити на своєму досвіді і, може, на досвіді своїх друзів або там конкурентів. І ще, що цікаво, що проблема українців, чи ти, може, спитаєш, як ти, ну, така, давай. Типа, яка проблема українського бізнесу тут? Спитай це питання. Насилля в ефірі. Марава. Я собі просто зроблю. Чи б я тут на цьому моменті? Так, це другу вживає початок. І ти можеш, як хочеш, так. Марава. Яка проблема українського бізнесу? Розкажу. Не очікувала це запитання, я знаю, але я ставлю прям. Так, це прям моє улюблене. Дякую, Юлія, що спитала мене. Українці, які дивляться тут один на одного або на канадійців,
Тоді думаю, боже, там, наприклад, мій досвід, а квіткоп. Що вони не роблять? Просто квіти пакують. Що там сейфей робить? Квіти пакують. Я і так краще за них. І все. Тобто, я думаю, що найкраще і так далі. Якщо ти кожний у своїй сфері порівняє свій бізнес з українським, з європейським, люди будуть в шоці, як на якому дні ми тут сидимо. Тому що я була в Україні 2 тижні тому, я просто була в шоці. Куди не ткни, просто сервіс, ідеальне приміщення, ідеальний одяг, привітні люди, красиві. А якщо це суші, то просто це витвір мистецтва. Якщо це квіткове, це просто нереальний вибір, це дуже гарно. Куди не ткни, просто ідеально. І я завжди, коли я думала про те, що я тут вже найкраще, а потім я кожен раз підписана на пару конкурентів моїх, які були моїми в Україні конкурентами, вони мене тримають в тонусі. Mm. Тому що тут немає з ким конкурувати, наприклад. Або є, або ти розумієш, що там ти конкуренти, це просто підкова, які там продає вінки. Тут такі також є. Ну, ти вже найкраще, але ти повинен кожен раз робити краще, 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 тому що я уявляю, що я 10 років тому вернулася у моє минуле і розумію, що хтось прийде ще такий, як я, амбіціозний, і буде працювати наповну. І тоді просто мене не буде існувати. Здорова конкуренція — це круто. Це круто, це тебе дуже мотивує. Так ти реально розслабляєшся. Ти такий, я вже найкращий, що мені. В мене так все одно будуть купувати, бо я так, в принципі. Але це, знаєш, це не одне те саме. Бути найкращим по твоїм міркам в голові, це може бути зовсім не потрібно канадцям. То як ти це отак і отак, і тут ще там блискітки сипляться, і ти такий, на, 100 баксів. Він такий, на що воно мені? У них вони інші. І я думаю, Наталі знає, бо вона працювала в СПА дуже часто з канадцями. Ти відчуваєш, вони іншого хочуть, їм це все не потрібно, це все фенсі, на що? Я думаю, що це стільки час. Ти просто робиш якийсь аналіз ринку. Ну, що так можна? Я не можу сказати, що я вже спеціаліст в цій сфері. Я працюю зараз 50-50, знаєш, і канадці, і українці. І з українцями це схема, яку я напрацювала в Україні. От я знаю, що вони хочуть. Я знаю, що робити з ними. Ну, це от ідіть до мене. Я вже вас добре знаю. Так. Ми без слів зрозуміємо один одного. З канадцями інакше. І я ще досі намагаюся вивчити, що вони люблять. Це інше. От в тебе бізнес є для українців і є для канадців. Це різні дві сфери. Ну, в мене так. Так, я з тобою погоджуюсь, але я думаю, що пройде там 5 років, і коли сарафанним радіом рознесеться, що хтось може робити краще, там, от просто приклад, коли я працювала в підковому, за моєю спиною хизувалися тим, що в них працює українка. Типу, зараз ми скажемо, і вона збере. Там щось таке, коли люди, я ж кажу, з іншої національності, які звикли до сервісу хоч якогось, то вони хизувалися мною. Я про це не знала. І потім, коли я вже пішла, люди там мені почали розповідати, що я приходив туди, і вони сказали, що працює українка, і типу, ви мені збирали. Я кажу, я навіть не бачила вас. Тобто що, я там бачу замовлення і роблю його просто, людину не бачу. І отак от просто і канадцям також. Тобто вони просто розказували, що є я, хтось там є, хто зробить вам отак. І вони такі, о, давайте. А час я пішла, і зараз ніхто не робить. Вони брали замовлення там букву із троянд робити, там, або серце всередині букету. Просто не питаючи навіть, можу я це зробити? І люди це канадці замовляли. Я вірю в те, що пройде там десь 5 років, і вони захочуть наш продукт. Бо ми приїхали, ми зараз покажемо їм. Да, і тому будь сам собі конкурентом, роби кожного дня на 100%, будь кращим, тоді точно ти будеш там на 50 десь. Якщо ти будеш порівнювати себе просто з тим, з чим, хто тут працює, з більшістю, там, наприклад, тоді ти так і будеш серед них. Тому що тоді буде такий ринок, як Кріс каже, український, канадський, і кожен буде працювати в своїй сфері. А будь кращим за всіх. Але все рівно, наприклад, я не віддаю канадцям, знаєш, там, для українців я зробила один пакет і віддала його, а для канадців, то там 20% від того, що я роблю українцям. Ну не так же, я віддаю однаково для всіх рівно, і вони трошки в шоці від того, що так швидко, а отак, а що, а всі фото будуть оброблені?
І вони кожного разу, ну, вони трошки дивуються, тому що в них був інший досвід, і вони, ну, no rush, взагалі, от взагалі. Тобто весільні фото можна чекати навіть рік. І це норм. Можна вже чоловіка поміняти за цей час. Якщо ти українка, то можеш все, що завгодно. Але це для них норми, тому коли я роблю це так, як я звикла це робити, для них це трошки вау, а що так можна було? І коли багато хто так спробує, що так можна було, то вони вже, ну, я сподіваюся, будуть розуміти різницю. Не захочуть того старого сервісу, до якого вони звикли. Будуть, ну, а ті люди, просто вони, розумієте, канадці не воювали, не привик, ну, не звикли там щось виборювати місце під сонцем. Немає конкуренції, на все майже монополії. Тому просто живуть в своєму ритмі, режимі, в них все добре, все гарно. В 5 годин закінчилася робота, їх немає вже тут. Ага. А ми там щось зробити, щось на завтра підготувати. Ми різні. І таким просто, я не кажу, я не хочу бути, ні, я хочу бути найкраще, але я не можу взяти всіх клієнтів, так? Так як майстер манікюру не може зробити всім нігті, як Кріс не може зробити всім фотографії одночасно, як Наталія не може зробити всім провести гру. Але я хочу працювати з тим, з ким хто реально хоче це робити, готов за це платити і робити просто дуже круто. Скільки готові платити люди за букети? І чи готові канадці платити більше, ніж готові платити українці? Серед канадців, ну, коли я працювала в магазині, наприклад, то вони платили будь-яку суму. Тобто $400-500. Вони не торгуються, не просять знижку? Ні. Чи? Ні? Ні. Тобто, тобто в цьому плані простіше з канадцями? Так. Ти можеш, наприклад, спитати, на яку суму розраховувати, вони скажуть тобі. Українці також. Я завжди питаю, там, який бюджет букету, щоб орієнтуватися, тому що можу запропонувати на $500, можу на 1000, можу на $100. Українці розуміють, що, ну як, українці не торгуються також. Uh-huh. Тобто зараз за мої там 4 місяці роботи, яку ціну я називаю, ну така вона є і так люди платять. Тобто моя ціна невисока і не низька. Це порівняно з, наприклад, квітковими магазинами, приблизно однаково. Ну, Safeway, я себе не порівнюю. Просто люди, не роз... ну, люди думають, чи там купити квіти в Safeway, чи десь там в Костко. Це класно, вони економлять, але це дуже різні квіти. Те, що пропоную я, і те, що купляють там. Це, якщо просто для дому, там, це одно, ну, одне, наприклад. А якщо це подарувати, то, ну, я би не пішла з квітами Safeway, там, наприклад, на свято. Там різні умови зберігання, це маленькі квіти, тобто це дуже різна, ну, велика різниця. Марго, ти казала, що канадський сервіс зараз – це як в Україні 10 років назад. Я чула також таку теорію, що іммігрантам для того, щоб повернутися на той рівень життя, на якому воно було до імміграції, потрібно 10 років. Як зараз ви вважаєте? Чи задоволені ви зараз тут своїм життям в Канаді? І тим, наскільки вдається реалізовувати себе в вашій сфері, Кріс? Можна було почати не з мене. Тому що мені нема чого вам розказати. У нас, ну, мені нема чим хизуватися, в мене не було квартири, чогось такого, щоб я сказала, що в нас був такий рівень в Україні. Ми починали з чоловіком, одружилися, коли були дуже юні, і просто заробляли хоч щось, щоб виживати і жити в місті. І коли ми приїхали сюди, ну, то так, ми багато чого втратили, але дуже швидко це знову тут не робили. Uh-huh. Ми так само орендуємо житло, як там орендували. Тобто рівень, навіть я би сказала, що мені тут подобається більше, тому що мені подобається формат канадського життя. Їх простота у всьому. Вона настільки співпадає з моїм баченням життя і моїм комфортом, що мені прям максимально заходить. Все, що з дітками, все, вони можуть сидіти там на підлозі, їсти прям з підлоги. Всім, ну це ж нормально, ну всі кайфують, і ти кайфуй. І українці бігають такі прилякані, що дитина ж там брудно-брудно, а канадцям норм. І те, що їм все норм, це так розслабляє тебе, ти перестаєш відчувати себе постійно в якомусь стресі, ти не маєш нічому слідувати, ти робиш, як тобі комфортно. І всі так роблять. І всім окей. Ніхто тобі не заважає жити твоє комфортне життя, і ти робиш так, як тобі подобається. І ти можеш це реально тут зробити. Я навіть купити камеру тут це легше, ніж купити її в Україні. І я змогла купити співвідношення зарплати і цін в магазині. Так.
Тобто це ти купляєш в Україні за ті ж самі гроші, просто в українських гривнях. Да. При тому, що інакша зарплатня. Да. Тобто, ну, камера, ну, тут майже у кожного є вдома камери. І коли навіть якщо вони не професійні. Вони навіть можуть не користуватися, але в них є камера, можливо, навіть не гірша за мою. І це, ну, це не показник того, що вони будуть вміти її користуватися, але вони можуть її купити. Але вони не питають, а на що ти фоткаєш? А українці в Україні у мене завжди питали, а яка в тебе камера? А у мене краще. Може, ти на мою пофоткаєш? Я кажу, ну може ви до іншого тоді фотографа підете? Ну, шебра, шампані, ну що це? Що це за розмови? Ось, тому мені подобається Канада, мені подобається їх формат життя. Психологічний, фінансовий. Не знаю, мені нема на що, жалітися, я не можу зробити вам контент з цього, мені нема треша. Я навіть майже не бачу тих людей, які живуть в даунтауні, бо я живу за містом. Боже, тому я... все їй тут подобається. Так, мене все. Така вона щаслива. Ну, ти знаєш, через те, що, мабуть, через те, що так багато чого втратила до цього, дуже сильно цінуєш те, що є тут. Угу. Нам дуже багато чого віддали просто люди, те, що їм не потрібно. Типу, ну, ви з дітьми, вам треба? Заберіть. Хтось щось просто викидав, і ти так йдеш додому, камін, раз, і до себе. Ти його помив, відчистив, він працює. Угу. В тебе нема з цим, ну, проблем, ти кайфуєш від того, що в тебе є. І не було в мене такого фенсі-фенсі в Україні бажання мати все найкраще, найновіше. В мене трошки інші пріоритети, знаєш. Угу. Може, саме тому я фотограф, який вміє бачити в кожній історії щось особливе і гарне, і незважаючи на те, ну, що ти будеш в дорогезній сукні, чи ти просто будеш футболку вдягати. Тому для мене це, ну, мені Канада заходить дуже. Клас. Наталія, як ти оцінюєш зараз? Я така людина, яка дуже любить рахувати, дуже любить фінанси, дуже любить планувати. Це прямо про мене. З України я виїхала 14 років назад. Я поїхала вчитися до Польщі, і там фактично я і прожила 12 років своїх свідомих вже таких років. Був момент, коли ми повернулися в Україну на один рік, коли була пандемія, ми втратили роботу, це був такий досить складний рік, і я маю з чим порівняти. Тобто я працювала на різних роботах, як я казала, дуже часто це були просто мінімалки в Польщі. Ну, в Польщі на ці мінімалки нам вдавалося і орендувати квартиру, і жити, і так далі. Але, типу, класно, бо там все було з меблями, так як в нас орендують оці квартири. Коли ми повернулися в Україну, я стала піар-менеджером класної компанії, але зарплата була така, що я просто жила в кредит. Ну, типу, постійно з кредитної картки йшло щось елементарне на їжу, на, ну, неможливо вижити. Я дивуюся дуже, в основному, які історії українців виходять на публіку. Успішний успіх такий, так? Успішний успіх. Ось, типу, наприклад, супермаму всі дивилися, ці мами, вони заробляють по 100-200 тисяч гривень в місяць. І такі, а ти не заробляєш? А я не заробляла. А я заробляла просто рівно настільки, щоб не вмерти з голоду в цій Україні. І я не знаю, або треба там було просто від самого дитинства жити і якісь знайомства собі набирати. Я просто, ну, бо, знаєш, правда, всі говорять лише про суперуспішних класних людей, які в Україні мають свої машини, мають свої якісь апартаменти, будинки і так далі. А як це за 10 тисяч гривень купити, вибачте, будь ласочка? От як? От зарплата – це навіть не мінімалка, це, типу, більше. 10 тисяч гривень. Чи можна там вижити? Я вже не говорю про те, щоб купити якусь техніку, камери, айфони, машини і так далі. Як на свою квартиру назбирати? Не від бабусів, які дісталися, потім ти продав і ніби ти класний молодець. А дійсно самому з нуля. Неможливо. Ну, принаймні, я не знаю таких лазейок в Україні, щоб от за той рік я просто жила от як тут на Мейні, грубо кажучи. Дуже було важко. Коли ми приїхали сюди, ми купили меблі, ми мали якісь там трішки запаси, які з Польщі привезли, але навіть просто порівняти ціни, ми купили на Чорну п'ятницю телевізор. У мене просто була така, знаєш, мрія, величезний телевізор. Я подивилася, скільки він коштує в Польщі, він коштує там 2 мінімальні зарплати. Тут ми його купили за 900 доларів канадських. Мінімальна тут зарплата плюс-мінус 2000, напевно, буде виходити. Тобто це половина твоєї зарплати, і ти ще маєш половину, щоб не жити на Мейні. А в Україні такий телевізор, це, напевно, би було 8 зарплат. Тобто 8 місяців ти не живеш, не існуєш, тебе немає. Живеш просто на Мейні? Ти так.
А потім в тебе є телевізор, і ти живеш в Зельнамейні. Розумієш, про що йдеться? Мені тут набагато комфортніше. У мене тут нарешті з'явився доступ до кредиток, до кредитних рахунків. Я обожнюю. Я живу в кредит. Від чоловіку? Я живу в кредит. Я це просто, я фанатію від цього. В Польщі в мене не було такого доступу, в мене не було карти побуту. Без карти побуту тобі не відкриють кредитку навіть на 200 злотих. Їм приходилось просто жити на те, що ти маєш. Тут я вірю в краще, я вірю в майбутнє. Я вірю, що все буде добре. Я вірю в дитячі виплати. І тут ти можеш собі вже дозволити жити. Ти можеш їздити на хорошій машині, ти можеш мати великий телевізор вдома, ти можеш поїхати в Костку і закупити собі навіть з кредитки на місяць продуктів. І ні в чому собі не відмовляти. Тут мені здається, що набагато доступніше оце таке класне життя. Ну, ми вже не говоримо про щось фенсі-фенсі, так? Про заклади нам прийшлось тут забути, тому що це тут дуже дорого. Але взагалі просто комфортне життя на мінімальну зарплату тут це реально. Реальніше. Набагато. Навіть враховуючи те, що зараз в Канаді життя стало більш дороге. Я не знаю, яке воно було до цього. Ну, не знаємо, тому, в принципі. Я не знаю. Я просто прийняла собі якусь таку, коли ми тільки приїхали з Польщі, що $1 до 1 злотого. Тобто, ну, молоко $3, в Польщі $3. Ну, там сир стільки-то доларів, а там було стільки-то злотих. Просто 1 до 1. Типу, якщо зарплата там 2000 злотих, тут $2000. 1 до 1. Але в Польщі телевізор 4000 злотих, а тут $900. У мене була така ситуація з айфоном, і я для мене завжди купити останній айфон, це якісь діти мільйонерів просто з його дозволити. В Україні так. Скільки це? 60 тисяч гривень? 6 зарплат? Дуже більше. Багато. І тут я просто приходжу така, ну купую 15 айфон, ну, no, просто, ось, бо мені треба і для роботи. Ось, і так, така, для зйомки. Ну, і в мене ще залишилися гроші потім, знаєте? І на мені ніхто з нас ще не живе. І ти купила за кеш чи купила в кредит? Купила за кеш. Знаєш, навіть ця штука з кредитами, ну, про житло ти казала, в Україні ми думали про те, як ми можемо отримати своє житло, і ми, ну, так і не придумали, як. Думаємо. А і навіть брати кредит, ну, він буде тобі коштувати так багато, і це дуже багато, дуже довга і важка історія, окей. В Канаді ти можеш, це, ну, нормальний шлях, і нам всі, хто тут живе довго, чи канадці кажуть, скоро купити собі будиночок в кредит, і ми такі... Я куплю будинок, да? Це щось нереально, правда? А повторі чого? Скажіть чесно. Так ви обіцяєте, ну добре. І це реально, і це не щось таке, типу, ого, то ви зажиточні. Ну, це нормальна історія, як і мати машину, або навіть дві. І такі, що в тебе в родині дві машини, оу. А тут це, ну, скажи канадцю, він скаже. Окей. Всього дві. І це зовсім різне, але коли ти звикаєш до цього тут, ти перестаєш це помічати. Я дуже добре пам'ятаю життя весь цей час, тому я так добре ціную. У нас повний холодильник їжі. Навіть щось елементарне, що ти можеш спокійно піти і купити. Навіть просто цю червону рибу, так? На бутерброди. Тобі не треба шляти чекати. Бачили ці фісташки в Костко? Бачили. Коли ми їх заїдемо в Костко, хтось поїхали. Буде картка, у неї машина. Тут можна купити щось типу з рецептів, коли там треба сльози змії, щось там пересічки. У мене якраз є. Тому що тут так круто, тут так багато культур, і можна є свої там магазини. І не спермати, так, ти можеш купити просто все, що ти але хочеш. Але знаєте, тут такий величезний вибір їжі, я все одно йду фрешку і купую гречку. Магія, має трошки магії. І ми повертаємося до вас знову з картинкою на фоні. На чому ми зупинилися? Ми зупинилися на... чомусь смачному. На чомусь смачному. На фісташках з Костко. Бо сидять чотири голодні жінки. Мене розрахували. Можна мене спитати? Запитай не до мене. Марго, що ти думаєш про твій рівень життя в Канаді? Я думаю, що мій рівень життя покращився. Це 100%, тому що в Україні я працювала як просто як лошадь. Тому що в Україні треба виживати, в Україні треба робити більше движені, більше кроків, більше шагів для того, щоб вийти на середній рівень. Не дивлячись на те, що там свій бізнес, три магазини, 15 робітників, ти в першу чергу думаєш про них, тому що ти зобов'язаний, да, для них щось, потім вже про себе. Але тут ти закупив щось, продав, гроші є, треба знову закупити.
Тобто ми з чоловіком всі свої гроші вкладували назад в бізнес. Тобто ми не могли так просто піти і взяти купити айфон. Ну, були айфони, але це було прям вистрадані айфон, розумієте? Тут ми приїхали, у нас немає там власного житла. І окей, ми купимо. У мене квартира в Кривому Розі, знаєте, за 20 тисяч доларів. Ну, тобто, яка не зіграє мені ролі у світі. Да? Я ніде не куплю таку квартиру за такі гроші. Тобто вона є і є. А тут я можу їсти, що я хочу. Це для мене круто. У мене машина. Ну, у нас було дві машини, але в нас одна машина вкрали. Просто біля дому, але це в іншому випуску. І зараз одна, але ну, тому що ми просто воюємо зі страховою. Але тобто що? Є велик у нас. У нас є велик вкрали. Як ви оцінюєте свідіве життя в Канаді? Все класно, але все вкрали. А у мене камиш. Знаєте, є така шутка? Про камиш. Була така вставка. Ну, це прикольно, про камиш. Я собі скину. Я не зрозумів, але... Є такий, типа, мемчик, коли там, типа, в мене там 30 років квартира, машина, типа, я така успішна, а у мене? А у мене камиш. І чувак, я скину, потім хочете. Короче, я потім випуск. Камиш. Хочу просто сказати за те, що тут я працюю дуже менше, ніж в Україні. Uh-huh. Заробляю стільки ж, або більше навіть. А дитина ходить до школи, чоловік працює, я працюю, можу зустрічатися з друзями, можу купляти собі в кредит те, що я захочу. Просто моє це життя ідеальне, яке я й хотіла. Тобто я дуже рада, що я тут живу. І насамперед я розумію, що я тут можу приділяти своїй дитині багато уваги, тому що в Україні це просто було неможливо. Мама працює, а тут мама і працює, і є мамою, і є дружиною, і є другом. Я дуже щаслива. Я насправді маю ще трошки інший бік, щоб не здавалося, що знаєш, таке це все просто ідеальне. Ми трохи більше року в Канаді, то перший рік це був дуже важкий рік. Емоційно, фінансово, хоча це не було така, знаєш, ейфорія і закоханість в Канаду, коли я приїхала, мені не було таких очікувань, що зараз я приїду і весь Вінніпег до моїх ніг ляже. Але я знала, що буде тяжко. Я знала, що буде тяжко, і до цього було теж тяжко, тому що цей шлях, який ми проходили, ну, з 24 лютого не було вже нормально, скажімо так. Тому гірше не було, але було безпечно. Але якщо працює лише один в родині і у вас родина, то це дуже важко. Так. А коли ти маєш дітей, то це дуже важко. Тому що в нас така ситуація вийшла, що чоловік на роботі працює, а я можу вийти на роботу теж, на якусь, яку там я знайду. Але у мене двоє дітей, одна ходить до школи на півдня, ну, тобто до другої години, потім вона вільна, а ти працюєш там до п'ятої, наприклад. І друга дитина, яка має ходити кудись, до садка потрапити неможливо, тому що величезні черги, тобі потрібен якийсь дейкер, який коштує, як твоя зарплатня в місяць. Uh-huh. Тобто я можу вийти на роботу, але все, що я буду зробляти, тобто ми живемо за містом, мені потрібна машина. Мені потрібно щось їсти самі, платити за двох дітей, платити за мій бензин, за страховку моєї автівки. І виходить, що мені нема сенсу виходити на ту роботу, аби отримувати зарплатню, щоб вона покривала все, що я буду витрачати, щоб так, працювати. Так, що будеш проводити час з дітьми. А так я вдома, я закриваю питання всієї родини. У нас живе 5 людей в будинку. Це я, мій чоловік, мій молодший брат і двоє моїх дітей. І якщо я б теж працювала, нам потрібна була б ще жінка, яка буде нам готувати, прати, прибирати. А це ще розходи. Ось, тому виходить, що коли хтось один працює, то нам довелося дуже-дуже економно жити. Але все рівно це було, ну, може тому, що я вже вміла після України жити економно. Тому це не було прям величезною проблемою, але ми ходили в Костко і рахували кожну копієчку, скільки ми купуємо, що це так, вже не поміщається, це викладаємо на касі назад, бо вже не можемо собі це дозволити. І тому перший рік був дуже важкий і емоційно. Після року, знаєш, пройшла ця адаптація, і ти розумієш, що ну, життя не сильно змінилося, але ти наче типу, попустило якось. От до цього ти прям думав, Ну, я не маю таких добрих слів, щоб все в ефірі сказати, але ти думав погано. А потім прийшов рік, тебе якось попустили, думаєш, ну, не все так погано, вперед, рухаємося далі. Страшно.
І відкривається якось життя по-новому. І ти вже адаптувався до цього всього і відчуваєш себе краще. Розумієш, чого чекати. Розумієш, як це все працює в Канаді. З цими всіми чеками, з цими кредитками, з цими рахунками, з всім цим, що тобі довелося голову ламати, щоб зрозуміти. Бо навіть коли ти працюєш, наприклад, там, зі школою, і тобі потім виписують чек, то він приходить вже не в день, коли ти зробила фотосесію, а через 3 тижні. А тобі потрібні гроші, щоб жити зараз. І я розраховувала, що я зараз це отримаю, і ми купимо їжу. І коли мені кажуть «бай», і ти, ну, коли ти мені фотографії віддаси, ти нам прийшлеш інвойс, і ми почнемо обробляти твій інвойс. І через 2 тижні після цього ти отримаєш свої гроші. Поштою в реальному листі. Mm-hmm. І ти так, що, блін, проїздить взагалі? Це особливості країн. А як жити зараз, коли мені це зараз потрібно? І поки ти не навчився всього цього, дуже важко в цьому всьому жити і якось залишатися нормальними партнерами, батьками, терплячими батьками до дітей, які весь час щось хочуть від тебе, а ти і сам хочеш до мами, що робити? Mm-hmm. А зараз вже ти приймаєш свою роль дорослої людини, розумієш, як це все працює, і якось продовжуєш жити далі. І зараз класно. До цього, якби ти спитала мене 9 місяців тому, я б сказала, я не маю тобі що сказати. Так, була б зовсім інша відповідь. Тому зараз класно, і всі, хто тут сидять, вже багато, скільки ви вже, більше року? Угу. Майже 2. 18 місяців. Ну от, бачиш, які вже. Опитні іммігранти. Вже пройшли той етап адаптації, вже, от тепер, зараз все добре. От добре, що ми зібралися зараз. Так. А не 9 місяців назад. Бо був би дуже тухлий випуск. Так, був би дуже тухлий. А зберемося ще через 9 місяців, і будуть зовсім інші історії. Так? Сподіваюсь, мою машину знайдуть. Велосипед. Які ваші надії, що буде через 9 місяців? Я вже сказала. Сказала Наталі. А через 9 місяців це у нас буде. А вона точно все рахує. Все рахує. Я так чисто абстрактно. Ні, ну мені приблизно. В нас буде супергра, на якраз фінальна, на якій зберуться всі переможці великої гри. І теж буде така заруба серед самих досвідчених і самих таких. Я, до речі, йду на гру, тому якщо ви хочете позмагатися зі мною, вам треба попасти на гру до цього. 100%. Не знаю, є надії повернутися на роботу, є надії розвивати далі гру, придумати якісь, може, інші додаткові формати. Є надії зберегти менталочку із дитиною і знайти дейкер. Ну, не знаю, є багато різних надій. 100% буде краще, ніж є, бо така тенденція нашого життя, що воно завжди краще, ніж є. А, напевно, в самому початку було правильним рішенням, як Марго сказала, не мати ніяких очікувань. Uh-huh. Тому що коли ти ні на що не сильно не розраховуєш, і ти тоді не маєш таких емоційних скачків. І так само надіємося, що буде все добре, але як саме, бачимо в наступній серії. Побачимо в наступній серії. Супер, дівчата, давайте вже завершувати цей випуск на ці прекрасні ночі. Наталя гарно зробила таку відводочку. Дякую, в тебе я бачу ці журналістські навички. Так. Я коли буду втомлюватися, буду запрошувати. Будь ласка, будь ласка. Контент замість мене. Але я дякую вам дуже, що ви так щиро поділилися історіями, такими справжніми. Я не очікувала, що ви будете прям настільки чесними, але мені це подобається, і ви всі супер різні досвіди, і це, я думаю, вийшло дуже класний мікс. А дякую, Марго. Дякую, Юля. Дякую, Наталя. Дякую, Юля, що записала. Дякую, Кріс. Дякую, Юля. І я дякую нашим глядачам за те, що дивилися цей випуск до самого кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і не забудьте написати в коментарях, чому саме ви хочете і маєте потрапити на велику гру, тому що ми розіграємо 2 квитки серед тих, хто залишив коментарі. Скільки часу ми їм дамо? Десь тиждень чи тиждень? Окей. Тиждень від моменту випуску, і тоді я вам надішлю ваші квитки і надішлю наступні дати ігор, і ви виберете. Можливо, навіть встигнете долучитися до нас 29 або 7 липня. Прекрасно. Дякую ще раз всім за увагу і побачимось в наступних випусках подкасту «У Канаді». Yay!